Славний лицар українського опору. Документальний фільм з такою назвою презентував режисер Олександр Муратов. Картина про українського дисидента, поета та політбранця Анатолія Лупиноса. Він за свою антирадянську позицію сидів у в'язниці та пройшов каральну радянську психіатрію. Більше про стрічку та її можна переглянути далі. З Анатолієм Лупиносом режисер картини Олександр Муратов був знайомий особисто. Дисиденту дісталося непросте життя. Через неприхований спротив радянському режиму він відсидів майже 11 років у в'язниці. Згодом отримав 11 років примусового лікування у психіатричній лікарні. За те, що публічно прочитав свій вірш «Я бачив, як збезчестили матір». Твір назвали антирадянським. Він і виходив на акції протесту, він робив дуже багато. Розумієте, такі люди, як і він, були каталізаторами національних процесів. Розумієте, це кілька було таких людей. Чорновіл, там він, Дельська, той же Хмара. Він романтик був, розумієте, і своїм романтизмом він запалював інших людей. Ну і цим ризикував, розумієте, ризикував своїм життям. Олександр Муратов розповідає, ідея створити фільм про свого друга, нині маловідомого українського дисидента, виникла давно. Працював над документальною картиною рік, адже не просто було зібрати весь матеріал. Дуже важко було зібрати цей матеріал, дуже важко, по краплі збирав рік цілий рік. І працював у місті 2, не менше. Я брав де завгодно, я вже у людей просто бувало. Іноді люди, навіть їхні світлини були, вони навіть не знали, що там Лупинос є на цих світлинах. Це їхні були світлини. Я розшукав через деяких людей, мені повідомляли, що там є, і це є, якісь рідкісні фотографії. Я працював в архіві СБУ, як же ж, вони мені дали всі ці судові матеріали. Серед перших глядачів Дмитро Корчинський. Він приятелював з Анатолієм Лупиносом. Переконаний, вихід такого фільму дуже важливий. Поза сумнівом, його поезія диктувалася його громадською позицією і його особистістю. Тобто це не те, що він займався громадською діяльністю, він так жив. Це не те, що він писав вірші, він так думав. Дуже важливий фільм. Можливо, це початок для створення більшого твору, але те, що це фільм-розповідь друга про свого друга, власне, розповідь Олександра Муратова, видатного українського режисера, про свого товариша і друга Анатолія Лупиноса, це вже саме собою знаменне в нашій культурі явище. Картину режисер планує доопрацювати і викласти у відкритому доступі у інтернеті. Вікторія Блязова, Юрій Комаров, Заман, АТR.